Пані Катерина живе у селищі Батьово Бергівського району. Як розповідає жінка, її життя сьогодні схоже на страшний сон, адже тільки починає йти дощ, її квартиру відразу затоплює. Отут у мене велика біда, отут. А тут в основному все, сюди, оця стіна. Вона наскрізь мокра. Ну, а там потолки, дивіться, там дуже текло. Сюди тече, сюди. Сюди кров. Дощу жінка боїться як вогню. Як тільки починається злива, з кімнати намагається винести максимум речей, аби від вологості вони не зіпсувались. І якщо речі десь-не-десь врятувати вдається, то здоров'я, каже, за цей час дуже підірвалось. То я з балкона позаносила тепер, а коли паде дощ, я опять на балкон десь увлоджуюся. У квартирі, чи то, що тут помістилося, а друге все на дворі. Все перегнила. Я була така, ще раз така, як я, тепер все в струпах. У мене все такими червоними п'ятнами пішла алергія. Я кожен тиждень стільки цвілі і змивала стін. Брала борну кислоту в аптеці і цим змивала. Вона появлялася заново, але вже не така чорна, а біла цвіль. Ну, так як шубка в мене була вся квартира. А на здоров'я мені дуже пошкодило. Я здала на 100% за цей із осені до тепер. Окрім того, жінці доводиться часто залишатися без світла. Телевізор вже не дивлю, не знаю відколи. Я включую і за того вибиваюся. Так що все ноль вже тут. І ніхто ремонтувати не збирається, куди не звертаюся. Раз у суботу вечором я подзвонила, то навіть трубки начальник не взяв. У 2010 році, каже пані Катерина, за свій кошт чоловіком зробили ремонт даху і на якийсь час змогли забути про підтоплення квартири. Та через 5 років проблема повернулася. Тоді, після того великого снігу, ноябрі місяці, все зірвалося. Мені кажеться, що так як плити розсунулися, і там затікає вода. І зробити вже, видно, неможливо, крім капітального ремонту. Та про капітальний ремонт жінка може тільки мріяти. Усі її спроби звернути увагу на свою проблему закінчувалися фіаско. Зі слів пані Катерини, жодного разу до неї в квартиру ніхто не прийшов хоча б подивитися та оцінити ситуацію. Я зверталася і в сільській раді, у мене є вже написана заява 2 квітня, і у іюні місяці я відповідь я не отримала, ніхто не прийшов подивитися. Може, 4, 5, 6 чоловік таких є, що нуждаються в їхній допомозі, вони не можуть прийти подивитися хоча б. Катерина Тар не розуміє такої байдужості до її проблеми, адже колись, каже, вона голосувала за наразі правлячу владу селища та району. За допомогою нашого телеканалу в черговий раз звертається до представників ЖЕКу та селищної ради, аби ті допомогли їй нарешті не боятися дощу і жити в сухій квартирі.